13 постраждалих пасажирів 146-ї маршрутки. Зранку 24 вересня у Дніпрі маршрутка зіткнулася із вантажівкою. Це сталося неподалік зупинки «Динамо» на проспекті Богдана Хмельницького. За попередніми даними, близько на пів дев'ятої ранку водій вантажівки «КРАЗ» порушив правила, проїхав на червоний сигнал світлофора. Це і стало причиною ДТП. У деталях аварії розбираються правоохоронці. Відомо, що всі постраждалі – пасажири маршрутки. Більшість із них госпіталізовані до 16-ї міської лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. За словами медиків, загрози життю в жодного немає. В прийомне відділення поступило 13 чоловік, із них 8 чоловік госпіталізовані в відділення хірургічного профілю з травмами голови і скелетна травма –